Так, це танок Венсдей із одноіменного серіалу Тіма Бертона. Ці рухи, які ви бачили на своїх екранах у виконанні воїнів українських, стали вірусними. А серіал одним із найпопулярніших. Він став третім продуктом в історії Netflix, який набрав понад мільярд переглядів лише за місяць. Його українські користувачі могли переглянути разом з усім світом і, що важливо, державною мовою. Українською мама головної героїні, харизматична Мортиція Адамс, заговорила завдяки акторці дубляжу Марині Клодніцькій, і вона зараз із нами на зв'язку. Добрий вам вечір. Доброго вечора. Чи схожі ви зі своєю героїнею, як гадаєте? Ну, якщо тільки по зовнішності дивитися, то, можливо, трошки є. Але я сподіваюся, що я більш життєрадісніша і все ж таки позитивніша, аніж моя героїня. Ну так, от показували мої колеги світлину, ви точно життєрадісніша, але не менш харизматична. І цікаво, чи був якийсь відбір, аби саме ви озвучували Мортицію, чи це вже напряму вам зателефонували і попросили? Ні, це відбувалося дуже просто. Я трошечки перед історією скажу. Я не фанатка цього серіалу і не фанатка сімейки Адамсів. На жаль, чи на щастя, ну так сталося. Так? Тому, коли мені запропонували прийти пробу, я навіть не розуміла, що саме я буду зараз дублювати. Отже, я записала оцих декілька речень. Це була перша сцена. Хто дивився серіал, то він знає. Так, перша сцена, де вони їдуть в машині віддавати її у школу. Ось я записала і не зрозуміла навіть, що це таке було. Ну тобто, покійною душею я пішла собі додому. Затвердили мене десь через 2-3 тижні. Я вже й забула про цей серіал і про цю пробу. І мені сказали, можеш прийти на дубляж. Я кажу, ну звичайно, так, я прийшла, і навіть коли я почала вже працювати над своєю героїною, я не розуміла, хто це така. Тому ось такий вийшов цікавий момент, що до виходу цього серіалу я не розуміла, що він настільки популярний, і це взагалі такий кінохіт. Ось так. А ви вже потім дізналися сюжет, чи якось дотримувались для акторів дубляжу все ж таки конфіденційності? Ні, я розкажу трошки закулісні, так, наші історії. Отже, коли ми приходимо на дубляж, то ми сюжету не знаємо. Але у нас є режисер або режисерка, так, які нам можуть коротко розповісти, хто це така, який її характер, що вона себе являє, так. Мені отак от коротко розказала, що це стримана жінка, холодна, така десь з аурою дуже багатою, так? Тобто вона заходить і заповнює собою весь простір. І все. А далі вони кажуть, ну добре, відштовхуйся від неї, від головної героїні. Тобто в нас все одно досить такі рамочки тісні. Я не можу грати щось своє, я мушу йти від героїні, як її зробила акторка, так, у фільмі. І все, ось тому я цього сюжету не знала, але якісь моменти, які я вже озвучила, продублювала, то, звісно, я могла поспойлерити своїм дітям. От, власне, у себе на Фейсбуці ви, коли поділилися тим, що озвучуєте цього персонажа, ви написали, що нарешті діти зможуть оцінити. Як вони оцінили, як відреагували, чи їм сподобалось? Та тут теж дуже цікава історія вийшла. Вони мені до виходу, до того, як ми почали дивитися цей серіал, вони мені там всі вуха, розумієте, прозищали, що от іде такий серіал, от всі дивляться і кажуть, він класний, і цю музику я вже чула. І це було так дивно, тому що я кажу, ага, але тобто я подивилася цей танок, я подивилася, який ви напередодні показали, так, на початку ефіру. І я подумала, ну класно, молодці, ну подивитися якось. Я до того часу і не розуміла, що це серіал. Ось вона що. Дублювала. Так. І коли от ми вже стали, ну, почали дивитися, я кажу, о, та це ж моя робота, це ж я робила. І для них це такі, ой, боже, мама, нарешті, ти щось путнє зробила. Ну, це дуже смішно. І, знаєте, я просто вперше я зрозуміла, як вони оцінили
мою роботу, тому що я настільки багато і фільмів, і серіалів, і мультиків, щоб здавалося дітям, так мало б зайти і лягти на душу. Ні, чомусь цей Wednesday, вони його проковтнули за два вечори, так, оці всі вісім серій чи скільки там. Ну, я скажу відверто, я його не дивилася, я так одним оком, тому що з нашими відключеннями світла ти ледь встигаєш щось зробити по дому, тому так, я от слухаю і щось собі сама роблю. Так, я розумію. Ну, я теж дивилася, от так, як ви кажете, проковтнула за декілька вечорів. Серіал цікавий, сподобався, дивилась не перемотуючи, сюжет захопливий, український дубляж на найвищому рівні. Це я цитую вже коментарі глядачів, які теж насолодились ним. Це неймовірний серіал, актори просто супер, український дубляж, як завжди, окремий витвір мистецтва. Ось таке писали люди, і не погодитись я не можу. В чому ж секрет і фішка саме україномовного перекладу дубляжу і озвучення? Насамперед, я хочу подякувати всім, хто так високо оцінив нашу роботу. Справді, ми усі, і актори, і звукорежисери, і режисери, дуже переживаємо, переймаємося тим, як буде оцінена наша робота. Український дубляж, він відносно молодий, знаєте, і в нас вся команда ще працює на класний результат. Ми працюємо з таким захопленням, з таким з ейфорією якоюсь, беремося до будь-якої роботи. Тобто в нас немає роботи через ліву ногу, знаєте, як то кажуть, на відчепися. Тому, звісно, я думаю, що в цьому, в першу чергу, в нашому ентузіазмі і в нашому бажанні донести до нашого глядача і слухача якнайкращий витвір. Як це вже виходить? Ну, тобто, напевно, що по-різному. В даному випадку оцінили, і нам дуже всім приємно, що наша робота оцінена по достоїнству. Дякуємо. Ну, ще, напевно, людям і подобається також те, як жарти адаптують у наші реалії, вони стають зрозумілими, можливо, не дослівно перекладені, але зрозумілими українській аудиторії. Тому, напевно, роль перекладача, вона теж важлива. Як ви співпрацюєте? Ми, актори, в принципі, не співпрацюємо, ми не бачимо їхню роботу, вони бачать нашу тільки вже на екрані, так? Але справді я вважаю, що от оця адаптація, українська мова, вона взагалі дуже багата, так? І нашого говору багато, і закарпатський діалект, і гуцульські якісь словечки. Ну, це просто неймовірно, воно збагачує абсолютно наші роботи. І якщо це вміло використовувати, якщо не зловживати цим, якщо дуже точно подавати оці жарти українські, то я думаю, що воно набагато колоритніше тоді звучить. І глядач це оцінить достоїнство, так? Поясніть, яка різниця від гри в кіно, в театрі, і от, власне, від дубляжу? Чим особливий саме дубляж і чим особливе озвучення? Тому що у вас є тільки голос, фактично. Ну, в першу чергу, в кіно нас видно, так? Як мінімум, тут ми працюємо тільки голосом. Я скажу так, що це абсолютно різні професії. Тобто не кожен актор в театрі може прийти ось так на дубляж. Це своя ніша, яку займають люди, які підготовлені, так? Вони готуються протягом там багатьох місяців. Ну і є багато секретів, так, наших дублярних, тому що коли ти працюєш в кіно, то ти маєш в першу чергу партнера, так? В даному випадку ми постійно самі. Я вам скажу такий малесенький секретик. Отже, як можна продублювати поцілунок? У нас партнера немає. Цілувати екран ми не можемо. Мікрофон теж. Але у нас є прекрасна рука. І ми беремо її і відтворюємо всі поцілунки. Ось
так, тому ми взаємодіємо тільки з собою і, звісно, режисеркою, яка нам може сказати, ні, тут трошки переграла, або тут трошки дай більше емоцій. Що спільного в цій роботі? І там, як би це дивно не звучало, ми не працюємо тільки голосом. Ми створюємо образ, ми створюємо характер. Тобто ми не читаємо буковки, ми творимо, відчуваємо і намагаємось передати це глядачу. Тобто ми не працюємо тільки голосово, горлом, там, язичок і дикція. Ні-ні-ні. Все ж таки треба мати акторську освіту або бути таким лабільним в емоційному плані. Ось в цьому головні відмінності і навпаки те, що поєднує ці дві професії. А в Україні вчать професійно дублерів? Ну, є. Акторів дубляжу, маю на увазі, і, власне, озвучення. Є. Є студії, ну, малесенькі, приватні. Є студії, які вони, ну, тобто, там набирають молодь. Тому що це саме приватні студії, немає такого на рівні державному. У нас є в Карпенка-Карого, в театральному університеті, є дикторський курс, але він більш направлений на все ж таки телеведучих. Угу. Чомусь так, у нас не було, тому що я це добре знаю, можливо зараз змінилося щось, я колись викладала просто в Карпенка-Карго саме на дикторському курсі. І там була основна ідея їх підготувати як телеведучих. Журналістів, телеведучих. Але це інша ще професія, так? Тобто тут теж немає нічого спільного. Ось, власне, а приватні є, так? Угу. А як зріс попит на україномовний дубляж і озвучення от від початку повномасштабної війни, коли ми почали відмовлятись від російських продуктів? Я гадаю, що зараз це тільки в процесі. Тому що після повномасштабного вторгнення місяців два або й три дубляжу не було ніякого. Тобто всі студії закрилися, їх не так багато насправді, так? І це коло людей, воно не таке велике. Там дуже мало людей, які вміють і цим займаються. Хтось виїхав, хтось просто перестав цим займатися, тому що тоді здавалося справді, що це не на часі. Uh-huh. Ну, війна, ну який дубляж? Ну це не та професія, знаєте, яка нагальна і вона потрібна в перші дні війни. Тому перші два місяці не йшлося взагалі про це. Ну а далі зараз я бачу, що ми потихеньку повертаємося до того процесу і до тих обертів, так, які були до початку повномасштабного вторгнення. Я гадаю, що нам треба дочекатися все ж таки закінчення війни для того, щоб наповно зрозуміти, як воно, як нам без цього ринку, як нам без сусідського ось цього шарпотребу, так? І тоді я зможу дати відповідь на це питання. От мені, наприклад, рідні хлопці іноді кажуть, що вимкни новини, та після ефіру з нього ще не вийшло, ти далі говориш як ведуча новин. Ви не чуєте такого від дітей? Наприклад, мамо, ти говориш як Мортиція, чи, наприклад, якийсь інший персонаж, якого ви озвучували? Ні, я просто дуже, дуже люблю свою професію, і коли її мало, ну, тобто зараз в мене її не так багато, як було до того, інколи, коли до початку, так, повномасштабного, то я приходила, я навіть язиком не могла перевертати, тому що там все просто атрофується від того, що ти працюєш, і горло болить. А от зараз я люблю собі побавитися вдома і порозмовляти різними голосами, з собакою, з дітьми, я кажу, ти мій маленький, а то ти мій хороший, що ти там вірний? Як іграшки, так, для мене. Для того, що я просто сумую за цією професією, зараз вона зменшилася в об'ємі роботи. Отак. А з приводу Мортиції мені згадала, що мені чоловік казав, що я кажу, ну я схожа на неї. Він каже, ну коли голодна і коли злиста, то схожа.
Дякуємо вам за цю розмову. Бажаю повернутися в уже таке повне русло роботи. І сподіваємося, що ми обов'язково почуємо вас іще в серіалах, фільмах і обов'язково впізнаємо. Натхнення вам. І дякуємо, що доєдналися до ефіру. Ми спілкувались, нагадаю, із Мариною Клодніцькою. Вона акторка дубляжу та озвучення.